Із військовим Валерієм Казмірчуком попрощалися у Тернопільському домі печалі. Сюди прийшли рідні, друзі, учасники спілки ветеранів Афганістану, до якої він входив, та побратими чоловіка. Валерію було 57 років. Він родом з села Юськівці Лановецької громади. Загинув 16 квітня. Після служби колона з тілом бійця вирушила на Миколинецьке кладовище. Тут заступник начальника Тернопільського міського центру комплектування Віктор Білес розповів, як загинув Валерій Казмірчук. Вірний військовій присязі, виконуючи бойове завдання за призначенням і забезпечення оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації в районі населеного пункту Часів-Яр Донецької області, загинув за нашу батьківщину. Після цього рідним загиблого вручили грамоту пошани і скорботи, підписану головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним та прапор України. У бійця залишилась дружина, донька, син і онуки. Поховали чоловіка на Алеї Героїв. Його друг, волонтер Сергій Ліпянін, каже, під час бойових дій в Афганістані Валерій Казмірчук був десантником, як і він. Шкода, що такий товариш покинув нас, але ми все говоримо, ми не прощаємося, кажемо до побачення, ну і як солдатами. Будемо хоронити в наших серцях з честю пам'ятати, що у нас є такий друг побратим. Заступник голови обласної спілки ветеранів Афганістану Василь Когут каже, Валерій брав участь у бойових діях в Афганістані в 1985-1986 роках. Отримав медаль за відвагу. Не кожному, як то кажуть, давали її, тому що за героїчні вчинки. Приймав активну участь у Революції Гідності. Дуже багато допомагав по волонтерській діяльності, особливо по ліках, під час проведення АТО і операції об'єднаних сил. І так склалося, що почалась 24 лютого війна повномасштабна, і Валерій той час знаходився за кордоном по своїх питаннях бізнесу. Але, незважаючи на це, він кинув все, прийшов, я пам'ятаю, батальйон тероборони, який ми створили тільки зразу на другий день після початку війни, і сказав, я хочу бути захисником батьківщини. Діана Качуровська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.